Вітаю вас, друзі, у моєму новому відео. Воно присвячене дуже нестандартній темі, а саме курятнику. Точніше, естетичному курятнику. Зазвичай в селах курятник роблять максимально продуктивним і не задумується про його естетичний вигляд. Я ж хотіла, щоб на нашій присадибній ділянці це був ще один гарний куточок, в якому хочеться бути і насолоджуватись його красою. Сам курятник ми робили не самостійно, я його замовила. Він утеплений, тому там можна буде тримати курей і взимку. І ще я хотіла б там зробити і теплу підлогу, щоб вони гарно також неслися і взимку. Також там є і вигульна зона, адже я маю багато собак і багато котів, і не хотіла б, щоб мої породисті кури страждали через моїх хвостатих улюбленців. На сьогоднішній день там живе 5 кур породи легбар. Особливість цієї породи в тому, що скорлупа від яєць має голубий колір. Це дуже дивно, але насправді дуже гарно. В майбутньому я хочу додати ще одну породу – маран, яка має забарвлення шкарлупи такого насиченого коричневого кольору, а при схрещуванні півня марану та курочок легбар яйця будуть оливкові. Я сподіваюся, що це перше, але не останнє відео, присвячене курячій темі. Я дуже хочу також самостійно спробувати в інкубаторі розвести курей. Я не знаю, в мене це вийде чи ні, але обов'язково знімлю про це відео, незважаючи на те, це буде позитивний чи негативний досвід. Давайте трішки детальніше оглянемо цей курятник, а також подивимось на процес його монтажу.